В ефірі телекомпанії «Крук» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину. Журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Снігопад в Одесі, міська влада не справляється з прибиранням вулиць. Вандали знову пошкодили відому копію давньогрецької скульптури Лаокона. Проблему захисту культурної спадщини обговорили учасники 18-тих різдвяних читань в Одеській національній науковій бібліотеці. Снігопад в Одесі. Самого ранку місто стало в автомобільних пробках. У зв'язку з сильним снігопадом патрульна поліція Одеси закликає водіїв бути максимально уважними і обережними на дорогах. А в муніципалітеті повідомили про те, що на боротьбу зі стихією витрачено більше мільйона гривень. Детальніше дивіться далі. Одеська мерія опублікувала цікаві цифри і звіт про виконану снігоприбиральну роботу. За даними муніципалітету, вже було використано 900 тонн сольової суміші, що еквівалентно 1 мільйону гривень. А також на вулицях міста працює більш 1500 комунальників і 85 одиниць техніки. Статистика вражаюча, але неправдива. Причому на рахунок витрачених бюджетних коштів сумнівів немає, адже посипати сумішу вулиці комунальники почали ще в минулі вихідні. Так що сумнівів в розтраті грошей немає зовсім. А ось таку величезну кількість одиниць техніки на вулицях міста спостерігати не довелось, як, в принципі, і такої кількості комунальників. Загалом міська влада у черговий раз приподносить нам нерозумну статистику, і ми сліпо повинні в неї вірити. Тротуари не очищаються взагалі, так само, як і дороги в центрі міста. Одесити, що вибралися з дому, по різних причинах скаржаться на проблеми з транспортом і кілометрові затори на дорогах. І в спальних районах у бік центру проїхати неможливо. Також багато хто розповідає, що прибирання снігу в окремих районах не займається зовсім ніхто. Особливо це стосується віддалених районних спальних, таких як Таїрово та Черемушки. Состояння центральних вулиць, дорог, горих. Ужасне. Дуже скользко і плохо обирають. Спасибо. І на дорогах вже льод, і я не знаю, як це буде к вечору і завтра, тим більше, взагалі не зрозуміло. А техніку видели снігоборочку? Видела, та видела, но одну машину, і как бы, этого очень мало. Виїжджали сьогодні, взагалі не виїжджали в сніг? По городу. Да, я выезжал. Ну, как дороги, в каком состоянии? Ну, я ехал от хозяйственного суда на проспекте Шевченко, да. Вот. В принципе, метет, вот, но на всем проспекте Шевченко, что я проехал, я не видел ни одной машины, которая чистила бы снег. Вот. Ну, как всегда, наши власти, знаете, спохватываются, когда уже прижмет. Видели вы снегоуборочные машины по городу, по центру? Ну, я видел только на Думской площади. Я одну видел. Видели вы технику снегоуборочную в городе? Видел стоящую, один, на Приморской. А так, в целом, ваше мнение, город вот в стихии называется, готовы мы или готовы? А когда он был готов? Вы скажите мне. Скажите, пожалуйста, как вам город, убирается от снега или нет, ваше мнение? Ну, сами видите, что не убирают. У свою чергу прес-служба патрульної поліції зробила заяву для громадян. В період сильних опадків переконливо просимо прибрати автотранспорт з вулиць, не паркувати автомобіль на дорогах, не перекривати проїжджу частину і під'їзди до будинків, щоб не заважати руху і роботі аварійного транспорту і снігоприбиральної техніки. За даними синоптиків, снігопад тиме до самого вечора, так що, мабуть, дорожнього колапсу не уникнути. І не дивлячись на готовність комунальників боротися зі сніговими завалами і їх звітами про виконану роботу, очікуваного результату немає і не буде. Втім, решту ви бачите самі. Екс-мер Одеси Едуард Гурвіц на своїй сторінці у Фейсбук прокоментував чутки, які активно поширюються про те, що не повернувшись з відрядження в Туреччину і зразу пішовши у відпустку, Труханов знаходиться під загрозою арешту НАБУ. І вже не планує повертатися в Україну. Едуард Гурвіц, зокрема, відмітив. Очевидно лишь то, что гастроли этого конкретного персонажа в качестве мэра подошли к концу. А вернется ли он в Одессу 19 января? Вопрос технический, так же, как и вопрос о причине возгорания в детском лагере «Виктория». Ведь гораздо важнее не что стало непосредственной причиной пожара, а что стало причиной гибели детей. Только ответ на этот вопрос определяет реальные причины трагедии и имена главных виновников. Поэтому значение имеет лишь то, что будет после удачного или нет бегства Труханова, поскольку международная банда, интересы которой он всегда представлял, потери бойца точно не заметит. А если ему удастся снова, как после бегства Костусева, навязать городу своего очередного смотрящего, то никаких перемен к лучшему не заметят и все одесситы. Лично я с этим мириться не намерен, что бы и кто ни говорил о разгромно проигранных мной прошлых выборах. Объективными их результатами могут называть только те, кто и сегодня сделку по аэропорту или Краяну, судьбу Аркадии, Летнего сада,
Медицинскую реформу по Одесске, реформу школьного питания и так далее и тому подобное пытаются выдать за заботу о горожанах. Те, кто любой ценой попытается протащить во власть нынешних подельников Труханова из числа его ближайшего окружения в самом воровском городском совете за всю историю Одессы. Невідомі вандали знову пошкодили відому копію старогрецької скульптури Лаокона, встановлену у археологічного музею. В Одесі вандали пошкодили статую Лаокоони сини. Невідомі відламали частину руки одного з синів міфічного правиця Троя Лаокоона і забрали її з собою. Це вже не перший подібний випадок. Відмітимо, що буквально в двох кроках від пам'ятника знаходиться пост муніципальної охорони. Але, мабуть, в їх обов'язки не входить займатися охороною пам'ятників і скульптур, і їм набагато важливіше охороняти парковку мерії і не пускати активістів у будівлю міської ради. Міська влада клятвенно пообіцяла відновити скульптуру після поліпшення погодних умов, а також в майбутньому розглянути питання про спорудження огорожі навколо споруди. Мерія має намір перейменувати зелену зону в районі вулиці Старопортофранківській в сквер Регенсбург без громадських слухань. Про це на засіданні комісії з питань освіти, науки, культури і спорту повідомила керівник Департаменту культури та туризму Тетяна Маркова. Як передає Центр публічних розслідувань, мерія має намір перейменувати зелену зону в районі вулиці Старопортофранківській в сквер Регенсбург. Рішення оформлять як уточнення до переліку змін 2005 року, а слухання проводити не будуть. Також депутати схвалили перейменування низки вулиць і провулків. Зокрема, в Суворівському районі з'явиться нова вулиця Українська, а в Київському районі провулки Третій Проєктовний, Тюльпани і Рівності, а також вулиці Друга і Третя лінія четвертої станції Люздорської дороги. І як офіційний топонім з'явиться пляж Лузанівка. Через спалах кору в 17 районах продовжено канікули. Поновити навчання планують 22 січня. У 17 районах Одеської області через спалах кору продовжили канікули до 22 січня. За даними прес-служби ОДА, навчальний процес вчора відновився тільки в Великомихайлівському, Болградському, Іванівському, Кодимському, Білгород-Дністровському, Тарутинському, Савранському, Овідіопольському та Миколаївському районах, а також в двох містах обласного значення – Теплодарі та Южному. У 9 районах відсутні хворі на кір і достатній рівень імунізації, заявив директор Департаменту освіти і науки Олександр Лончак. Розбійний напад в Приморському районі міста. Троє людей напали на 22-річного чоловіка, заволоділи його особистими коштами і втекли. Завдяки оперативним діям співробітників правоохоронних органів вдалося затримати зловмисників. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від свідка подій про те, що на території Приморського району міста Одеси троє осіб напали на 22-річного чоловіка та відібрали речі. Оперативно відреагувавши на вказане повідомлення, на місце подій були негайно скеровані сили поліції. Обслідуючи територію, співробітники батальйону поліції особливого призначення спільно із поліцейськими відділу кримінальної поліції Приморського ВВ за квартал від місця схоєння злочину затримали трьох зловмисників. Ними виявилися два чоловіки віком 26 та 29 років та 22-річ дівчина. Оперативно відреагувавши на вказане повідомлення, на місце скеровано співробітників батальйону поліції особливого призначення, якими спільно зі співробітниками кримінальної поліції Приморського відділу поліції викрито злочинців. Ними виявилось двоє чоловіків 26 та 29 років та дівчина 22 років, які з метою отримання легких грошей, вважаючи на те, що вони знаходились в громадському місці, завдали потерпілому численних ударів по різним частинам тіла, в результаті чого потерпілий втратив свідомість та зловмисник заволоділи його особистими речами. Освідчив нам, що парень в нетрезвому стані, не знаю, по чим він був взагалі. Ішов, матерився на нас, ругався, ще й помимо нас ще якісь чотири йшли, ну і ті пройшли мимо. Ну я не з'їжджався, підійшов два рази, ударив цього парня, упав. У нього в руці була курточка, товариш йшов зі мною, забрав курточку, і ми йшли. По дорозі далі ми зустріли дівчинку Олександру, і все, потім нас забрала міліція. Збереження культурної спадщини залишається однією з найважливіших проблем України. Свою думку з цього приводу висловили вчені, політики, громадські діячі та представники церкви на 18-х різдвяних читаннях в Одеській національній науковій бібліотеці. «Ходи шляхом добрих і тримайся стежки праведників» – ці слова з біблійної книги «Притч Соломонових» співробітники бібліотеки взяли епіграфом до різдвяних читань нинішнього року. Духовність – це головне, чим ми живемо,
чим ми відрізняємося від істот тваринного світу? Найвища духовність, віра, надія, любов – це те, що роблять нас Homo sapiens. І тому ми зараз серед представників нашої одеської інтелігенції проводимо отакі різдвяні читання, щоб розбудити наше суспільство, щоб сказати про головне. А головне – це те, що нас єднає, це те, що нас підносить, це те, що нас рятує – духовність. Ідея різдвяних читань – об'єднати зусилля вчених, священнослужителів, викладачів, чиновників і громадських діячів в збереженні національної спадщини. Рік, що настав, оголошений роком охорони культурної спадщини України. Багатьом об'єктам культурної спадщини загрожує руйнування. Вони не всі знаходяться в доброму технічному стані. І взагалі в деяких регіонах України в деякій мірі втрачено контроль за збереженням і популяризацією об'єктів культурної спадщини. Дуже приємно, що останнім часом звучить все більше приємних новин, що стосується, наприклад, будинку Русова. І, можливо, ми в найближчі роки побачимо його відродження, проведення реставраційних робіт, справді таких, які цей об'єкт потребує. Сподіватися на виконання обіцянок міських чиновників, звичайно, можна. Але, як показує досвід, громадський контроль необхідний. Крім обговорення проблем, в програмі різдвяних читань – дві художні і три книжкових виставки. Викладач кафедри образотворчого мистецтва Одеської державної академії будівництва і архітектури Святослав Горбенко підготував авторську експозицію «Вищу тайну пізнати серцем». Тему продовжує виставка робіт викладачів та студентів будівельної академії «Світ, в якому вироста душа». Книжково-документальну виставку «До сторіччя початку утисків і репресій радянської влади по відношенню до православної церкви підготував музей «Християнська Одеса». З фондів Одеської національної наукової бібліотеки підібрані видання для експозиції «Архітектурна та образотворча спадщина християнства». Окремий стенд під назвою «Відродити, зберегти, приумножити» розповідає про храми Одеси і області. Багато з них сьогодні залишилися тільки на фотографіях, і лише деяку частину вдалося відновити за 26 років незалежності України. Олександр Виноградов, Андрій Терещенко, телекомпанія «Круг». Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарного вам настрою, добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 17 січня в Одесі мінлива хмарність, мокрий сніг, ожеледиться. Вітер південний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 морозу, вдень 4-6 градусів тепла.